Немає грошей, немає обіду. У Миколаєві з нового року скасували безкоштовне харчування для першокласників. А дошкільнятам доведеться ще й доплачувати, бо вартість зросте. Чому? З'ясовувала Марина Михайловська. Кожне утро ми даємо чайок, ну, або щось тепленьке попити в школу. І ланчбокс. В ланчбоксі кожен день щось має бути нове. Першокласниця Діана показує свій тормозок. Каже, їжа у школі їй не смакує. Тож мама встає раніше, аби приготувати дитині обід. Сосиска з пюре, рис пюре, точно рис пюре, сосиска, а буває рис без сосиски. Я не люблю таку їду їсти. Досі обіди в початковій школі були дармовими. Але з 1 січня, якщо дитина не має пільг, за харчування у шкільній їдальні мають платити батьки. Є діти, які щось не їдять, щось їдять. Якщо б там, допустимо, була там сосиска віддільна, от віддільна каша, то якби кожен з них з'їв би те, що вони можуть. А так як у нас прийнято пюре навалити юшку, на юшку ще сосиску, якби хто не їсть, тот не буде, ну, хто щось не їсть, скажімо так, тот не буде їсти нічого. На додачу ще й здорожчав асортимент. У дитсадках Миколаєва батьки за меню платитимуть із січня на 70% більше. Відповідне рішення під ялинку ухвалив місцевий виконком. Аргументували тим, що хочуть підвищити якість продуктів. Натомість у опозиції переконані, змінювати треба не ціни, а систему харчування загалом. Ми требуємо, щоб прийняли програму, пересмотрели підхід к питанню дітей. Ми хочемо, щоб в кожній школі формувалося питання самостійно. Директор з батьківським комітетом самі відслежували цей процес. І якщо КОП не справляється, то значить йому не місце. І сотні мільйонів гривень не можна на це вибрасувати. І ми требуємо, щоб і за наступної тижні ми зареєструємо це як рішення міського совету, будемо двигати це через сесії міського совету, ми требуємо, щоб оті от доплати і премії, які сьогодні начисляють всі чиновники, щоб ці суми потратили на питання дітям. Поліцила ініціює перевірку дитячого харчування в садках і школах, а також діяльність підприємства, яке опікується його організацією. Крім того, у фракції закликають місто все ж таки знайти гроші на відновлення безплатних обідів для дітей. Артем Антоненко, Ігор Овсієнко, подробиці телеканал Інтер, Миколаїв.